певний час там літаєш, і в один момент в тебе зникає GPS. Відомий на всю країну аеророзвідник Фелікс Куртаніч боровся за Україну все своє життя. Малим був з батьками на Помаранчевій революції, потім самостійно брав участь у Революції Гідності. Воював з 14-го року в Авдіївці, Пісках, Широкиному та Попасній. Де він оказався в Карпатській Січі, там мені сказали, що не переживайте, він скоро вийде. У 2020-му Фелікс демобілізувався, втім цивільним життям насолоджувався недовго. Адже на початку повномасштабної знову ринувся у бій. Наприкінці весни указом президента нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня – посмертно. 22-го року, 17 квітня, Фелікс Куртаніч загинув. Але Фелікс Куртаніч залишив по собі величезну мрію – це знімати кіно. І цю мрію реалізували ми. Його друзі. Стрічка історично-документальна. У ній про життя Фелікса та переживання близькими його смерті. Я потеряла чоловіка, який іскрено безвозмездно мене любив. Також в цьому фільмі ви можете побачити елементи розслідування, тому що протягом фільму ми знайомились з його побратимами, який розповів, як, що саме і де сталося. Тому що до кінця ми не знали, чи справді загинув Фелікс, адже тіла ніхто не бачив, на жаль. Торкається стрічка і тем становлення і розвитку незалежної України, революцій та війни з Росією. Фільм знімали менше року за гроші українців, тому його можна сміливо назвати народним, додає продюсерка. У нашої продюсерки на початку на старті було $200, які дуже швидко закінчились, тому її попросили відкрити донат. Люди почали донатити абсолютно різну суму від там декількох гривень до 40 тисяч гривень. Стрічку вже бачили у декількох містах України, а також за кордоном. Тепер показ влаштували і у Дніпрі. Вперше і востаннє. Квитки – це донати від 100 гривень. Кошти підуть на купівлю БПЛА «Міні-Шарк» для батальйону імені Сергія Кульчицького, у якому і служив Фелікс. Це моя військова родина, яку я намагаюся підтримувати настільки, наскільки можу. Маргарита Лисенко дізналась про показ стрічки у Дніпрі з соцмереж. Впевнена, фільм «Фелікс» викличе багато емоцій. Переживання. Буде щось таке, знаєте, що ладоні потіють. Буде навіть гордість, я впевнена, і, можливо, навіть сльози. На показ прийшли і побратими Фелікса. Серед них – Андрій. Перед переглядом стрічки чоловік був веселим та усміхненим, а після ледве стримував сльози. Надзвичайно складно пояснювати простим громадянам, що таке справжнє побратимство. Адже я Фелікса пізнав за 10 днів, але він мені став ближче, ніж ті, хто були вдома всі ці 10 років. Авторка фільму додає, стрічка про Фелікса Куртаніча, але й про всіх інших українців, яких торкнулась війна. Це фільм через історію Фелікса Куртаніча, який показує історію кожної родини, тієї, хто втратив, чекає з полону або вже ніколи, на жаль, не зможе дочекатися. Це посил того, що, не дивлячись на те, що відбувається зараз в реаліях нашого життя, ми продовжуємо жити. І ми маємо продовжувати жити. Ксенія Семененко, Дар'я Постнікова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».